Під час проведення масштабної спецоперації буковинські правоохоронці вилучили сигарет сумою на 1 мільйон гривень. 8 листопада на теренах області було здійснено 18 санкціонованих обшуків в приватних помешканнях, гаражах та складських приміщеннях у групи жителів селища Красноїльськ Чернівецького району. До санкціонованих обшуків залучені більше 100 правоохоронців з поміч військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону, а саме оперативних підрозділів, офіцерів відділу внутрішньої власної безпеки та слідчого управління Національної поліції в Чернівецькій області. Правоохоронці оглянули домогосподарства ймовірних зловмисників та місця можливого зберігання підакцизних товарів. Під час обшуків співробітники поліції вилучили понад 25 тисяч пачок тютюнових виробів з логотипами різних торгових марок, засоби зв'язку, чорнові записи. Наразі тривають дії щодо встановлення причетних осіб. Десятки ящиків тютюнових виробів на майже мільйон гривень правоохоронці вилучили. На даний час тривають заходи щодо документування всіх обставин правопорушення, а в подальшому вручення підозри.